пользуясь нагодой сією, відслужити літію нашому легендарному кошовому атаману Івану Дмитровичу Сірку. Так що треба і вам підключитися трошки і допомогти мені, тому що будь тут, на цьому святому місці, і не зробити все, це, знаєте, ні в які рамки не вписується. Так що треба прослужити літію йому і козакам, які поклали свої якась буйні голови за нашу віру християнську, за нашу землю рідну українську. І оце ви знаєте, що я хочу сказати, що десь я читав оце ж за те, що от я часто буваю, там у мене теж сад є, буваю, і от часто я бачу, як буяють червоні маки, дикі маки, як ми їх називаємо, але маленькі такі, не червоні. Це кажуть, що де була пролита наша козацька кров, там на цьому місці це буяють червоні маки. Так що я, коли зустрічаю їх, я ніколи їх не зрубую нічого, тому що я як віддаю дання це нашим побратимам, які не повернулися з полю бою, положили свою голову, пролили свою кров. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцеві, Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зляйся і сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочили праведників, душу рабів Твоїм спаси, упокой і прийми до блаженного життя. Коло Тебе чоловіко любче, в оселях Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой, Господи, душу спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Цю Сину і Святому Духові. Ти сі Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, саме душу рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я діва, що Бога без семені породила, молиться за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твої молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось до покоління душі спочилого раба Божого, кошового атамана Івана Сірка і всіх його побратимів. І за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Боже, Царство Небесне. Мирного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи. Господи, Господи, помилуй. Боже, Духів всяко телесно ти смерть подолала, дьявола знищив, і життя світу Твоєму подав, саме Господи, упокої душі спасіли храбрів Твоїх, нині поминаємо Івана Сірка і всіх його казаків-побратимів, які положили свої голови за наше краще майбутнє, за наше визволення від неволі іновірців, і сотворим вічною пам'ять. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святого, преподобного Іоанна Дмитрича Сірка і всіх святих, і всіх казаків-побратимів, які загинули, і сотворим вічною пам'ять. Премудрість Пресвятая Богородиця, спаси нас. Чеснішу від керовів, незрівняну славнішу від серафимів, що без зління Бога слова породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша. Слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері. І всіх святих помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Святами, з Різдвом Христовим, щастя, наснаги, найкращі побажання від щирого серця від усіх козаків Кривого Рогу всім побратимам. До слова запрошується голова Ради фонду. Будь ласка. Влад Ладигін, псевдо Клишня, якщо хто забув. Поганяло. Шановне товариство,
Щиро всіх вітаю з різдвяними святами. Хай в наших ворогів цей рік пір'я в роті поросте. От. Ну а нам цим бажаю наснаги, бажаю цілеспрямованості і бажаю, щоб з цього дня всі з нас говорили тільки козацькою мовою. Слово козацьке має бути тверде, як криця, і хоч камні з неба, але це слово має бути дотримане. Цього я бажаю всім, і в цьому є залог нашого майбутнього і успіхів всіх наших починань. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Батько Мандик, будь ласка, до слова. Брати козаки, від імені Затопської Січі вітаємо вас святами, з Різдвом, з хрещенням наступаючим, з Новим роком. Бажаємо вам не забувати Полтаву, не забувати Крути, не забувати Холодний Яр, не забувати Пройду Катерину, Петра, які знищили наші козацькі вольності. Пам'ятати наших братів-попередників, наших славних козаків і не давати кровосісям прижитися на нашій землі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Ми переможемо! Слава! Пан Грива, будь ласка, до слова. Шановне козацьке товариство, має честь вітати вас з Києва від Ради козацьких атаманів України. Ми раді, що сьогодні присутні на нашому спільному заході, на цій святій могилі. Дуже символічно, що рік починаємо разом. Справ у нас в цьому році дуже багато, незважаючи на спротив. Може, хтось не бажає, щоб ми, українські козаки, були тут на своїй землі. Але, бачите, щорічно до могили Івана Сірка приїжджали і будуть приїжджати козаки. Роботи у нас з вами багато в Україні по українізації України. Тому я думаю, що все це ми разом і зробимо. Слава Україні! Героям слава! Пан Річенко, будь ласка, дуже коротко. Шановне товариство, козаки Нікопольської Січі щиро вітають вас на нашій цій святій землі, бажають вам усього найкращого. Я приніс вам сьогодні молитву козачки Берегині, яка подарувала нам Юлія Савченко. І послухайте, які щирі слова і потрібні нам у цій молитві. У моїй душі бренить одна молитва, з якою я звертаюся до Бога. Благ не прошу, не треба і багатства, була б лише гідною моя земна дорога. Щоб доля була доброю до мене, щоб діти міцно тримались на землі, щоб сили і здоров'я не лишали, і люди, щоб сміхалися мені. Щоб ми були завжди одним народом, щоб проснулась в нас козацька кров, щоб кожен зрозумів, з яким прадавнім родом в його душі замішана любов. Бо поклик давнини велику має силу, він може і мертвого підняти на крило. То чом же довгий кріпко спав ти, сину, запитує тебе й мене козацький атаман Іван Сірко. Чому так солодко ще й досі позіхаєш, і очі все ще заспані твої, історії своєї ти чому не знаєш? Прадавні козаки, отож батьки твої, з глибин козацьких ти на світ з'явився, і козацького народу в тобі кров тече. То чому ж, сину милий, ти так дуже запізнився, що все навкруг чуже? Тебе це не пече? Чи не пора нам, браття, зрозуміти, що день і час настав, пора сказати: а ви ж козаки, прадавнього народу діти, історію і життя самим нам будувати, а всім, хто в нас в гостях,
скажімо прямо і чемно, що наші сани хай не мостять зад. Ми на своїй землі, і тому даремно учити, як нам жити і як наводить лад. Є серед нас таланти знамениті, що можуть з гідністю, що ще булаву тримать. Тож хай зростають козаками наші діти, їм волю боронить. Кувати щастя, кувати волю і щастя добувати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Івану Сірку! Слава! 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 Молодець. Шановні побратими, всі інші привітання, я думаю, ми перенесемо зараз у клуб, щоб не втрачати темп. І зважаючи на те, що люди приїхали звідусіль, щоб ми клалися в той час, який намітили, ми зараз шануємо поклоном Івана Сірка і вирушаємо до початку Капулівки. Там шикуємо колону, через Капулівку проходимо колоною. Шануємо Бурду і Леоніда Федоровича, і йдемо до клубу. Згода? Згода! Будь ласка, хвилина мовчання, знять капелюхи. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Брати козаки, шануємо пам'ять, світлу пам'ять нашого вчителя Леоніда Федоровича Бурди, хвилини мовчання. Слава Україні! Героям!
нації! Смерть ворогам! Леоніду Федоровичу Бурді! Тричі! Слава! Вічна пам'ять! Поклонимося матері! Гонимося матері. Оце свої чувствуються.